Просто, розумієте? Їй без цього якось, ну, фігово. У мене просто нема сил. Навіть на сире. Жаль, мене заблокували, але смакота просто неймовірна. Я сьогодні просто як жопа. Від усього мені було фігово просто. Мене бісить абсолютно все. Привіт, мої солоденькі! Муа! Я вам бажаю прекрасного перегляду мого влогу. І хай у вас все буде добренько. Дивіться, яка зачіска. Щось придумала. Цілую, люблю. Муа! Ми починаємо. Всім привіт, а я тут готую. У мене була пюрешечка. Я пюрешку зробила, це вже залишилася начинка. З іншої залишки пюрешки я зробила, типу, щось тіста. І ось тепер ось такі пиріжечки. Дивіться, яка краса. У мене тут трошки пиріжечки. А ще я зробила, накалапуцькала, буду в кулярі їх підсмажувати. Побачимо, що з цього вийде. Цілую, люблю. Мої солоденькі, дивіться, які пиріжечки у нас. Дивіться, просто. І тут ще просто, ну, цей аромат, який стоїть, я вам просто не передам словами. Просто, розумієте? Я вже трошки скустувала. Отака у нас тут, вибачте, нема манікюру зараз. Отака у нас там начинка картопляна. Отак воно рветься. Навіть на сире. Коротше, це бездоганно. Цілую, люблю. Я кулінар. Дивіться. Це у нас капусточка в клярі. Це наші пиріжечки. Ще раз покажу. Ну і в мене вівсяне печиво ще залишилося, але ви його вже бачили. Я його також, прийшлося мені ліквідувати з цієї формочки, бо не було місця, куди їх складати. Ось, це у нас тут вівсяне печиво з джемом, коротше, ось таке. Так, просто господиня. Ну а що? Сама себе не похвалю, ніхто не похвалить, правильно? Тут не дочекаєшся. Всіх цілую, люблю. Дівчата і хлоп'ята, тільки я хотіла відкрити свою, що на день всіх закоханих мені нічого пусічка не подарував. А дивіться. Тут прям листівка, прям малював. Дивіться, що. Які квіти. Такого кольору в мене ще не було фіолетових. Були, як ви пам'ятаєте, чорні, рожеві, білі, сині, ну, червоні там, чи щось таке, коротше. Але це просто, це щось бездоганне. Неймовірне, бездоганне. Ще й поїхав мені по списочку, що я захотіла, трошечки купив. Ну, це маленька частинка. Як завжди, я подивилася по чекам, витратив багато коштів, але... Що, дівчата, всіх з днем закоханих. Хоча, мабуть, ви це побачите після-після. Ну, нічого. Просто ділюся з вами вайбом зараз. Цілую, люблю. Бережіть себе. Всім привіт. Коротше, дівчата, якась фігня. Я не дуже гарно себе почуваю. Вже третій або четвертий день. Мені поганенько. Сьогодні вже ми посварилися з хлопцем. Бо він сказав, що все, не тільки в больницю, навсегда, до свидання. От. Ну, мені поганенько, якщо чесно, без всього того, що він мені сказав. Ще, знаєте, така в нього звичка. Я коли кажу, що мені погано, він починає нагнітати і каже, що мені буде ще гірше. Він каже, як я погано виглядаю. Мені і без цього якось, ну, фігово. А він, начебто, мене просто хоче, я не знаю, хоче, щоб я зразу вмерла на місці, чи що, я не знаю. Хоча історія така, що щось в мене з апетитом, взагалі не відчуваю апетиту, в мене нема голоду. І, ну, все нормально з температурою, з тиском.
А от з апетитом ні. Це дуже дивно. І в мене все отак перед очима, як я як під антидепресантами, я навіть, знаєте, заторможено розмовляю, якщо можна помітити. Нема нічого робити сил, але я зараз отака вже знову захворіла, я не знаю. Треба себе перевірити, може аналізи якісь дати. Це просто капець. Всім привіт. Я вже забрала всі посилки, всі свої замовлення. Просто щось нерви в мене підшатнулися. Сиджу, телефонувала мамі, все нормально-нормально розповідала. Потім почала розповідати їй про хлопця, про це, що я вже вам розповіла також. Так подумала, може це останній з нею взагалі розговор, взагалі бесіда ця. Може це правда для мене кінець вже. Так стало сумно, що? Ну не сумно. Просто нема сил вже триматися. Від цього хейту, хоча ви зараз почнете, мабуть, думати, що ти ж сама цього хотіла, ти ж все, я хотіла не цього. Я вже була худою, я не брала акцент на тому, що я худа, і що в мене таке життя, подивіться всі. Я так жила, просто тихенько собі жила. А тепер я просто це показую і розповідаю отак от. Відповідаю на кожне запитання. Так, я булімічка, да, я булюю. Да, це така історія. 9 років, да, я така. Нікому взагалі добра, ну, з боку ніхто мені добра не бажає. Лише там, ну, 10%, а всі інші 90% це хейт. І такий хейт, мої шановні, що ви навіть, знаєте, ну, це такий бруд, що, ну, у мене просто нема сил. Я втомилася працювати, я втомилася з цим боротися. Ще й цей стан мене просто знищує. Всім привіт! Я вже відвела ефір і, на жаль, мене заблокували, хоча я їла на камеру, хоча в мене було дуже багато їжі. Ну як, те, що вмістилося, те й було. Боже, я вся в блюстках. Просто я випрала свою блискучу таку сукню з всіми речами, і тепер всі речі в мене в блискавках. І зараз я катаюся на своїй прекрасній штуці. Ой, боже, як воно на українській, не знаю, крісло-качалка. Катаємось, солодкі. Вже я попросила хлопця, щоб він мені купив кардонат, це я п'ю для того, щоб трошки вага в мене стала більше. Або щось там, коротше, більш-менш мікроелементи стали краще, підняти їх рівень. Сьогоднішнього дня вже п'ю. Він мені купив шейк, він мені купив пиріжечок новенький з Макдональдсу і картоплю фрі. Це пішло на мукбанг, але в ефірі, який заблокований, і тепер я навіть не можу це опублікувати. Коротше, хоча б сьогодні я вже не відчуваю себе мертвою, але вага в мене впала ще більше. Ось так. Що робити, коли думаєш, що помираєш? Звичайно, йти, записуватися усюди, де ти тільки можеш і не можеш. А я начебто краще себе почуваю, до речі. Тому все добре. Вже віднесла печень. От. Несу назад пусту тарілку. Вже не треба подарунків, краще грошима за комунальку. Ага. Угу. Ну да. Коротко про те, що мені купив хлопець. Та-дам! Булочник. Пиріжечок. Булочник ще раз. Гарна якась штучка, гарна. Ну, а це ще грильяжик, я думаю, що також мені. Це він під фільм все купив, але я не знаю, це для мене чи для нього він обирав смаки. Начебто, ну, це точно для мене.
Це треба все подивитися склад, якщо нема м'яса або таких натуральних ароматичних речовин, то це також для мене. Та-дам! Всім привіт! Я купила ось таку штуцю, ось такі пасти, 221 гривня. Це, знаєте що? Паста з перцю чилі, замінник тунця. Головне тут, що воно вегетаріанське. Будемо куштувати. Тому що я те, що в мене було, це я зжерла, і воно просто як риба на смак. Я в шоці. Ну, тобто, я не знаю, яка риба. Хлопцеві не сподобалося, як завжди. Він сказав, що то дурня. Ой, ну пахне, до речі, так само. Хоча це тунець. А це просто ваганська риба. До речі, можна вже викидати, бо я тільки-тільки сьогодні вже дожерла. Тому зараз хочу скуштувати. На чому ми це зробимо? Ложка. Мені не подобається, що воно, поки вичавиш його, дуже погано воно ото вичавлюється. Дуже погано. Коротше, тут якось змішалося з рідиною. Ну, така просто паста. Боже, яка смакота. Але взагалі не відрізняється від того, що я куштувала тунець. Коротше, в мене ще є начебто замінник лосось. Мені здається, що буде так само. Але смакота просто неймовірна. Просто... Але воно солонувате. Блін, у мене тут ранка, якщо що. Не думайте, що це крошка або щось. Коротше, рекомендую, дівчата. Рекомендую, хоч ви зараз це не купите. Просто ділюсь враженнями. Я сьогодні просто як жопа. І це мій ранок. Ранок, тому що в мене кріпатура просто бомбезна. Я вчора прибирала будинок, не дивлячись на це, але всю ніч я просто, у мене оце отут просто таке защемлення. Це після масажу, бо почали мені масажувати тригерні точки і саме на шиї. І тут просто це жах. Я зараз тут натискаю, і в мене аж упісіваюсь від болю. От така історія. Отак провела я ніч. Встала о 9:00, а заснула десь о 4:00 точно. Але вирішила, що сьогодні я вип'ю протеїнчик, випила протеїнчик, поїла горішки, випила вітамінки, L-карнітин. Сподіваюсь на енергію, гарний настрій, але його нема. Що мене так бухнуло ото 2 дні назад, що я була просто бездоганна, активна і все було класно, я не знаю. А так. Ну, а вас цілую, люблю, бережіть себе. Поки дідусь там не доволиться тим, що у нас тут є іграшка з кіндеру, давайте відкриємо, побачимо, що у нас тут. Пуся, ти будеш в шокі. У нас опять олінь. Знову олень. У мене вже є один. Уже два. Ну, коротше, хлоп'ята, дівчата. Знову нічого цікавого, просто такийсь олені. Олені, не бриті, не голі. Нічого цікавого. Ех. Що тут коїться? Це мої солоденькі, для мене знову супчик, тому що щось в мене з тиском чи з головою. І тут у нас трішки. Забагато. Я все з'їм. Ну, ви мене знаєте. Цілую, люблю, бережіть себе. Лікуйтеся краще не самі, а йдіть в лікарні, тому що може це якась, я не знаю, через те, що я сама-саманька. Що такое? Чи ти там сидиш?
Всім добрий раночок. Я не розумію, що це взагалі було, чи є. Як вчора мені було погано, це просто нічого не сказати, і навіть ви не уявляєте, що навіть хлопцеві сказала приготувати мені трошки супчика, щоб хоч щось я змогла з'їсти, бо від усього мені було фігово просто. В мене закладає вуха і сьогодні, але і вага, і тиск – все те ж саме. Але я більш-менш себе нормально почуваю. Я не скажу, що вчора я прям цей суп мене врятував. Я коли блюванькою так, ну, як ви знаєте, нажираюся, я думаю, що з цього більше щось засвоюється, ніж з того супу. Тому що я їм всього багато. Я не розумію, я просто не розумію, що... Це взагалі, ну що це? І не тиск, і не серце, і не що? Ну, я не знаю, в мене ще є така підозра, що я отруїлася сиром. Бо вчора, коли я відкрила сир і попросила, ну, думаю, блін, ну щось дивне. Я вчора його їла, прям такий самий він був, але може він зіпсувався. Дала хлопцеві, ну, на запах зрозуміти, і він сказав, та ти що, вибрасувати? Коротше, отак. А я не розумію, коли воно пропадає, просто не розумію. Мені запах, що так воняє, я не знаю, ну, типу, може в мене коронавірус якийсь чи що. Я відчуваю цей запах, але я не можу зрозуміти, це просто сир так просто нереально воняє, чи... Це вже елемент зіпсованості. Коротше кажучи, я не знаю, народ, я не знаю, що це таке. От знову сьогодні випила протеїнчик, знову сьогодні буду пити вітамінку, а в мене вже від протеїну вже заклало в ухо. Ну от що це? Тупо в мене заклало це ухо, я нічого не чую. Краса. А я вже була у лікарів. Вони нічого мені не сказали, сказали, що все нормально в мене з вухами і не зрозуміло, що це таке. Ми не знаємо, що це таке, як ото кажуть, знаєте. Ой, бережіть себе, дівчата. Якийсь вивничий в мене тиждень, якось складненько. Сподіваюсь, у вас покраще. Всім привіт, я тут. Це не те, що ви подумали, я себе не ріжу і навіть на когось. Я наточила ножі, трошки наточила ножі, бо думаю, хлопець купив таку класну штуку, так сильно її прям розхвалював, спробую я. Я наточила ножиці, наточила ножі, подивимося, що з цього буде, сподіваюся, що щось, бо стружка летіла аж капець, дивіться, стружка. Ну, а взагалі-то в мене, як завжди, тут приготування. Я вже зробила помідорчастий салатик. В мене тут відварюється пурячок, вон там відварюється. В мене тут гречка, аби не суперечка. В мене тут капусточка. І записую я це відео, бо знову мене заблокували десь на... Я не знаю, я не дивилася на скільки. Чи на хвилинки, чи вже назавжди. Побачимо, подивимось. Курити хочу, просто неймовірно. Ще в мене праска зламалася. Я прасувала сьогодні. Думаю, а що я 20 хвилин прасую на одному місці? А от чого? А от чого? Тому що, дівчата, це капець. І хлопця. От, працюємо. Цілую, люблю, бережіть себе. Дивіться, що ми будемо з вами їсти. Трошки пізніше. Ось така краса. Всім привіт. Мене бісить абсолютно все. Просто все, що мене оточує. Сьогодні я замовила на 2 з гаком 1000 рослинного молочка. Потім перерахувала. І доставка мені обійдеться в 315 гривень. Тому що там 30 штук. 30 упаковок. Я купляла начебто за акцію, там 50 щось з чимось було гривень. Так-то воно коштує 75. Коротше, через цю доплату з доставки
мені виходить, що молоко коштувало, ну, коштує, так як я купила, через доставку, сплату за неї, 69 тисяч гривень. В АТБ 75. За 3 копійки отак собі жопу рвати? Ну, я ж не знала, що 315 буде коштувати доставку. Замовила електронка без никотину, різні смаки, ніколи не куштувала, не пробувала. Спробуємо. Я викидаю максимально сьогодні все з хати, з будинку. Вже навіть пропилисосила. Відвела ефір, де їла суші, трошки чипсів і норі. Так собі була активність, я була агресивна. Коротше, мене прям, знаєте, я прям на підриві. Зараз я вам покажу, що я сьогодні взагалі робила. Ну, по-перше, тут все це було повне, якщо що. Я пожрала практично всі аскорбінки. Це мені хлопець купив. Ну, то таке. Казати хочу, ось, трошки тут порядочку навела. Так. Повірте мені, це порядок. Також трошки тут навела порядочок. Оце викинути, рука просто дрижить, не можу. Дергається рука. Не можу викинути оці лоточки. Навчіть мене не зберігати отакий от, ну коротше. Я ще ось тут трошки до ладу привела. Ну, тут нічого прям не чіпало дуже. Просто тут все як було. Ще мені залишається ось тут навести в цьому безладі якийсь порядок. Але тут просто всього багато. Це треба віднести половину до кімнати, чим я взагалі поки що не користуюся або щось таке. І не буде ніяких проблем. Ну, може так буде краще. Видно, оце все мотлох, що я викинула. А оце скляночки, які підуть на літню кухню, будуть там. Ось така журба. Ось така ситуація, ось така журба. Бережіть себе, не починайте палити, а якщо ви вже почали, кидайте прямо зараз. Всім привіт, як ви там? Я от, наприклад, вже попрацювала і попрацювала. І, коротше, що я розповідаю, це все не важливо. Важливо те, що мої цигарочечки без електронів, без никотину вже на почті. І молоко також, про яке я розповідала, що я дуже притупила. Взагалі, думаю, Єву якось закинутись. Я там на ходок лише можу замовити щось через інтернет. Ну, коротше, хочу лак рушневого кольору, як у мене був, от, типу щось такого. Бо це капець. Лише через тиждень мені на манікюр, педикюр. Треба якось дуже, дуже сильно вчора можна побачити мій фейс. Суші, соус, набряк, просто вся, ну, це не лице, це просто коло. Плюс до всього я ж жру цукерки дуже багато, у мене рот просто так от не буває не зайнятий. Тому капець, дівчата, хлоп'ята, не починайте навіть палити і закінчуйте, якщо ви почали. Цілую, люблю. Так, ну що, дегустуємо. В мене якісь там фрукти, да? В мене фрукти були? Я це не дуже люблю, але скуштуємо. Без никотинові отакі цигарочки. Прикольно, дивно так. Тут є регулятор якийсь. Не знаю, він взагалі підзаряджується. Блін, мені так прям м'ятою якось горло. Цікаво. Тепер ведмедики. Фу. Обгоріла я ще там. Блін, а я ставила на цю сигарочку. Я прям ставила на неї. Це жах. 500 гривень комусь подарила.
енергетик. Ну, коротше, головне, що воно без никотину, начебто, але чогось в складі є никотин, а усюди написано, що никотин 0%. Є гліцерин точно. Коротше, не зрозуміло, що. Моя краса. Дивіться. Пусечка капець. Несе це молоко. Дуже важко. Дуже багато цього. Все. Хто дура? Я дура. Знаєте, що я побачила по тебе? Смішка на кокосове молочко. Вона буде коштувати 58 гривень. Я нагадаю, купила за 68. Через дебільну доставку переплату. Супер. Клас.